Сполучені Штати посилять стримування Росії у Чорноморському регіоні шляхом об'єднання сил союзників та проведення спільних навчань. По суті, нічого не було сказано, що могло би говорити о реальності каких-то переговорів і рішень. Про це повідомили в Пентагоні. Сполучені Штати продовжують співпрацювати із союзниками по НАТО над модернізацією у військовій сфері з метою протидії російській воєнній загрозі, зокрема, шляхом посилення позицій та проведення широкомасштабних повітряних, наземних та морських навчань. За словами джерел в Пентагоні, така взаємодія передбачає розширення обміну інформацією з метою загальної оцінки ситуації в регіоні. Таке нарощування стримування допоможе Сполученим Штатам впоратись з Китаєм та Росією, яку зараз визначають як загрозу номер один. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.